Будинки в районі Шкодової гори підключать до теплопостачання до кінця тижня. Про це заявив віце-мер Одеси Анатолій Орловський. За словами чиновника, проблеми пов'язані з запуском котельної на території нафтоприробного заводу. Відповідний дозвіл досі не надає фонд держмайна. Було дано поручення дважды віце-прем'єр-міністром Зубко, фонду государственного имущества, Министерству энергетики определиться, как будет работать котельная на территории этого завода. Дать им возможность юридическую заключить договор с нашим коммунальным предприятием на выработку и отпуск тепловой энергии. До сегодняшнего дня вопрос пока юридически не решен. Уверен, что до конца этой недели этот вопрос будет решен. Також існують труднощі з опаленням центру міста. Одеська ТЕЦ, яка постачає тепло в цей район, працює вже більше тижня. Проте подекуди батареї досі холодні. У профільному департаменті міськради запевнюють, що працюють над ліквідацією пошкоджень тепломереж та різного виду несправностей у різних районах міста. На сьогоднішній день всі котельні, які обслуговуються комунальним підприємством теплоснабження міста Одеси, підключені и подан теплоноситель в распределительные сети. В настоящий момент теплоноситель доведен практически до каждого дома, и работы, которые в настоящий момент проводятся, проводятся индивидуально в домах по отдельным стоякам, по отдельным квартирам, которые отрабатываются по обращениям граждан.